Олег Шамлар, и мы продолжаем информационные эфиры на телеканале АТР. Новости, новые высказывания, новые решения Верховной Рады Украины и все, что связано с оккупированным Крымом, мы будем обсуждать в этом часе. С вами Гульсум Халилова. Ну что ж, начинаем. Рада звільнила всю ЦВК. Хто тепер підраховуватиме результати виборів? У Зеленського є ідея, як повернути Крим. Гучні заяви на форумі «Ялтинська європейська стратегія». Коли звільнять усіх бранців Кремля, Сенцов започаткував нову традицію. Гости нашей студии: Александр Мусенко, политический эксперт, а также Борис Кушнирук, экономист, эксперт-аналитик. Витаю. Витаю. Нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Ведь сегодня Верховная Рада Украины уволила Центральную избирательную комиссию. Фракции «Европейская солидарность» и «Голос» единственные, которые не поддержали распуск комиссии. Народный депутат Сергей Рахманин объяснил: надо менять не людей, а закон. Дякую. Шановні колеги, хотів би почати з того, що, напевно, було б чемно, якщо ми вже розв'язуємо таке складне питання, запросити голову Центральної виборчої комісії до зали. Мені здається, що це було б доречно. Вже стерли язики і зуби, говорячи, скільки недоліків в законі про Центральну виборчу комісію. Закон нікого не цікавить, але за надуманими, будемо називати речі своїми іменами, підставами, ми повністю змінюємо орган, щодо якого, підкреслюю, зазначено 7 років каденції і 300 голосів. Ну и, пожалуй, больше всех обрадовалась распуску ЦВК фракция «Оппозиционная платформа за жизнь». Давайте послушаем реакцию ее сопредседателя Нестора Шуфрича. Сьогодні говоримо, давайте свідання, этот состав ЦИКа, і ласкаво просимо новий справедливий склад Центральної виборчої комісії для захисту прав наших громадян обирати владу и бути головним носієм влади. Ну, собственно, было ожидаемо, что все-таки проголосуют за распуск Центральной избирательной комиссии. Но, как вы считаете, действительно ли эта инициатива президента Владимира Зеленского была полностью политически мотивирована и не имела юридического обоснования? Ну, вона має юридичне обґрунтування, таке, яке вона має. Тобто президент вважає, що він мотивоване подає подання. Ну, це на його думку суб'єктивно і інших його колег по партії. А політична, вона ж очевидна, вона вкладається в логіку захоплення влади, утримання влади, взяття якомога більше повноважень в різних органів державної влади. Я ж неодноразово про це казав і в цій студії. Тобто, ну, далі буде ще судова гілка влади і місцева. Це те, що треба ще взяти для того, щоб утримувати. Тобто вони використовують максимум зараз можливостей для того, щоб завести своїх людей на ключові посади. Щодо того, що пан Рахманін казав про зміни до закону, я погоджуюся, але я думаю, що вони будуть. Просто будуть вони такими, що Центральна виборча комісія отримує додаткові повноваження. Вы также считаете, что распуск Центральной избирательной комиссии есть элемент узурпации власти? Це доволі очевидно. Вони навіть не приховують і те, що вони роблять, і по відношенню до ЦВК, і по відношенню до судової системи, вони прагнуть узурпувати владу. Інша справа, що я дивлюсь на це, ну, з таким десь обуренням, але при цьому спокоєм, з усвідомленням того, що, знаєте, досвід український вже свідчить. Ну, було у Януковича вся влада. Все контролювалося. І суди, і правоохоронні органи, і місцеві органи. Все контролювалося. Але коли почався вибух, і що це йому дало? Щось йому допомогло? Я абсолютно переконаний, що все це завершиться тим самим, що було з Януковичем. Я так очікую, ну, скоріше за все, осінню наступного року ми отримаємо новий Майдан, ближче до кінця року. І вибух, який змете всіх, при цьому випадку і ЦВК, який зараз призначений, я думаю, що він, його повноваження доволі швидко закінчиться. А кто будет это делать этот Майдан? Вот недавно только рейтинги опубликовали, 71% поддержки Зеленского. Цей рейтинг, він, скажімо, є рейтингом сподівання, які насправді нічому не ґрунтуються. Тому що поки що ми бачимо, що те, що відбувається, це з одного боку узурпація влади, а з іншого боку це гра в одні ворота, причому ворота пана Коломойського.
де йде відверте збагачення однієї особи, ну, який був головним бенефіціаром і головною людиною, яка робила пана Зеленського президентом. Це ж очевидно. Тому як довго це буде зберігатися? Зараз вже не буде можливість сказати вам, мені заважають. А хто заважає? У вас вся влада, яка тільки може бути, у вас є. Навіть кучма такої влади нема, в яку мають зараз пан Зеленський. Уволенный заместитель главы Центральной избирательной комиссии Евгений Радченко в эфире телеканала АТР заявил, что решение уволить комиссию чисто политическое. Я предлагаю его послушать. Жодного переконливого, ключове слово переконливого, аргументу юридичного в питанні я не бачу. Друге, саме це і дає можливість побачити інші аргументи, а саме політичні. І, власне, я, як колишній член ЦВК, сприймаю політичні аргументи. Одне, знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається те, що ці політичні аргументи завуальовані. Скажіть чесно, ми вважаємо, що ЦВК представляє начебто старі політичні сили і хочемо завести своїх. Напишіть це. Мотивація може будь-якою бути, проголосували, все в порядку. Ну, если с европейской солидарностью понятно, они изначально объявили, что они будут в оппозиции, да, и не голосовали за распуск Центральной избирательной комиссии. «Голос» вас удивил, партия «Голос», которая также не проголосовала? Ні, мене «Голос» не дивує. Вони займають з багатьох питань абсолютно конструктивну, правильну позицію. І вони себе поводять, знаєте, таким чином нейтрально. Тобто деякі ініціативи вони підтримують, коли потрібно, які є дійсно корисними, а деякі ні. И це абсолютно нормальна конструктивна позиция політичної сили. А «Батьківщина», которая проголосовала? Возможно ли, что договорились о количестве представителей других партий в будущем ЦВК? Звичайно. Ну, це ж основне. А как будут распределяться силы тогда? Сили будуть все одно, «Слуги народу» буде більшість. Вони будуть контролювати, бо їх більше. Решта отримують, мабуть, по 2 члени. Можливо, просто опозиційна платформа буде мати заступника, скоріш за все. А сколько будет у «Батьківщин»? 2. 2? Да. А ОПЗЖ? ОПЗЖ, мабуть, що 3. Ну, або один із 2, які буде обіймати керівну посаду. Буде заступником голови Центральної виборчої комісії. Бо секретар і голова буде, скоріш за все, від «Слуги народу». Вы также считаете, что силы будут так распределены? Я не знаю, як будуть розподілені сили в ЦВК. Ми трошки перебільшуємо роль і значення цієї інституції для виборів. Вибачте, вибори насправді робляться внизу. І фальсифікуються, що то фальсифікуються внизу, а не на рівні ЦВК. Тому там вплив і можливості ЦВК дуже сильно перебільшені. Інша справа, що якщо ми говоримо про «Батьківщину», ну, по-перше, вона частково вже інкорпорована в владу. Слід нагадати, що один із депутатів цієї політичної сили став керівником зовнішньої розвідки. І насправді там пані Тимошенко не приховує бажання злитися в єдиний пориві з паном Зеленським. Інша справа, що я переконаний, що це теж тимчасово, тому що згодом вона зрозуміє, що вигідно опинитися в своїй там звичайній якості трибуна, які турбуются про простых людей. И еще несколько решений Верховной Рады Украины хотелось бы обсудить, а именно Верховная Рада поддержала в первом чтении законопроект о вознаграждении для обличителей коррупции. Представляла этот законопроект нардеп от «Слуги народа» Анастасия Красносельская. Вот что она сказала. Давайте ее послушаем. Законопроект 1010 пропонує, перше, запровадити ефективний механізм повідомлення про корупцію і перевірки інформації від викривачів, запровадити ефективні гарантії захисту трудових прав викривачів і, нарешті, запровадити заохочення для викривачів, якщо їх інформація дозволить отримати обвинувальні вироки в корупційних справах. Ну и для полного понимания я предлагаю посмотреть, что конкретно предусматривает законопроект о вознаграждении для обличителей коррупции.
Винагороду викривачу-корупціонера обіцяють давати лише якщо те хабарництво від 5 тисяч неоподаткованих мінімумів. Зараз це понад 10 мільйонів гривень. Мінімальна винагорода – 10% від хабара або отриманої корупціонером вигоди. Максимум винагороди обмежено. Це не більше 3 тисяч мінімальних зарплат. Станом на зараз це 12,5 мільйонів гривень. Якщо викривачів злочину кілька, винагорода між ними розподіляється з урахуванням важливості повідомленої ними інформації. Суму винагороди встановлює суд. Вам нравится этот закон? Он правильный? Цей закон, він заохочує те, що називається стукачество, розумієте? От і все. І треба ж називати речі своїми іменами. Подивимося, як воно буде працювати на практиці. Але ж, розумієте, в У чому нас в стране он будет работать? Та я думаю, що так. Частково по деяким ми побачимо, що він почне працювати. Інше питання, що все одно більшість людей буде не довіряти. Да? Тому що, викривач, розумієте, що значить викривач? Це людина, яка сидить, от дивиться за своїм колегою десь на роботі, чи своїм керівником, і от, грубо кажучи, шпигує за ним, дивиться, що ж він робить, з ким він зустрічається, про що вони говорять. І так далі, І потім це все передає і каже, от дивіться, я його розоблачив, я хочу його посаду. А плюс ще й отримати винагороду. Супер, ви думаєте, мало таких буде? А скільки повідомлень буде, які не матимуть під собою змісту, я впевнений, які, може, матимуть якусь підозру і кидатимуть тінь на людину, але ж вони не матимуть юридичної доказовості в судах. От в чому питання. Тому ми подивимося. Ви знаєте, я пригадую щодо захисту викривачів, от зараз мені зараз аналогія з програмою про захист свідків. Знаєте, у нас дуже багато пропонували зробити програму про захист свідків для боротьби з корупцією і злочинністю. І коли я на одному з круглих столів сказав, слухайте, а підніміть закон 1993 року про захист осіб, які беруть участь в кримінальному судочинстві. Просто він не виконується. Ті ж самі гарантії є по певним іншим справам. Гарантії захисту людей і так далі. Вони не виконуються. Давайте приймемо новий закон. Давайте, подивимось. Вот смотрите, представителям оппозиционной платформы «За жизнь» такая инициатива очень даже не по душе. И на вопрос «почему?» ответил представитель из ОПЗЖ Илья Кива. Давайте его послушаем, чем он, собственно, аргументирует. Да, потрібно карати корупціонерів, але ж не руйнацією суспільства. Прийняття цього закону – це створення фактично інституту сексотства. Відносно остаточно зітре мораль нашого суспільства. Пам'ятайте, мої друзі, що від доносів до зради батьківщини один крок. Сьогодні здав сусіда, а завтра здав батьківщину. Наше суспільство сьогодні не готове до таких заходів, хоча і загально прийнята в Європі це практика. Але ми виховані інакше. Друзі, у нас зовсім інша ментальність. Нарешті, є правоохоронні органи, котрі потрібно, щоб займалися корупціонерами, які потрібні, щоб виявляли злочинців. Не руйнуйте наше суспільство. Все, я закінчую. Дякую. Колеги, 95-й квартал відпочиває, справді. Сказал представитель из «Голоса». Что вы думаете по поводу этого законопроекта, собственно, высказываний Ильи Киви? Як в кожному складі парламенту у нас має бути по декілька блазнів, які своїми фразами, висловлюваннями викликають сміх і депутатів, і суспільства, і журналістів тощо. Кива був таким в попередньому складі парламенту, він перейшов і в це. Тому тут я якраз особливо з Киви не маю чого коментувати. Інша справа, що я теж в цей закон не вірю, тому що я не вірю в такий метод боротьби з корупцією. Я просто сказав, безліч разів з корупцією потрібно боротися, прибираючи причини, які породжують. Якщо у вас є причини, які породжують корупцію, то значить вона буде. А питання лише, хто на цьому наживається. Там були звинувачення, згадайте, були звинувачення, що наживаються на корупції представники попередньої влади на Центренерго.
Що змінилося? Замість цього з'явилося нове керівництво Центренерго і зараз забезпечує збагачення Коломойського. Я, чесно кажучи, да. Причому тут ще цікаво, що при попередній злочинній владі було більше мільярда гривень прибутку у Центренерго. При нинішній владі вже підприємство залізло в борги. Вже тепер працює в збиток для країни і для громадян України. Тому чи є ознаки корупції? Так, безперечно. Чи, можливо, і там були, до речі, що було зрозуміло, що не виключено, що були підстави вважати, що була корупція і при попередній владі, якщо брати Центренерго. Але, вибачте, головне, що потрібно зробити, це просто це підприємство приватизувати. Причому інша справа, що я там закликав його розділити на 3 окремих станції, продавати їх окремо, щоб створити більшу конкуренцію на ринку. Але, ще раз говорю, боротися потрібно через постійне механізми, які вичищають зону для корупції. Всі ці методи боротьби, більше посадимо антикорупційні суди, НАБУ, ДБР, спеціалізовані прокуратури. Все це не працюватиме, якщо у нас залишаються зони для корупції, якщо ми залишаємо. І це настільки очевидно для мене, що ухвалили ще одну ахінею. Добре, я абсолютно переконаний, що навіть і зиску то ніякого не буде від цього, тому що не буде реально потім доведених справ в суді щодо тех чи інших коррупционных дій. Ну вот от принятых решений в Раде я бы хотела перейти к заявлениям президента Владимира Зеленского, который сегодня выступал на Ялтинской европейской стратегии, на форуме Ялтинской европейской стратегии, а там он сказал, что у него есть идеи по Крыму. Давайте послушаем. Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, є декілька ідей, але я не можу вам про це говорити. Це зарано, це буде як, дивіться, як з обміном, тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. У мене є важливі зустрічі, ті, про які я вам сказав, і зустріч, я чекаю на зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми думаємо модель. Якщо можна, я зупинюсь на цьому питанні, але ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Александр, как вы считаете, какая модель может быть? И вообще вы верите в то, что действительно у президента Владимира Зеленского есть идеи, как деоккупировать Крым, которую он, возможно, будет обсуждать с Дональдом Трампом? Не можна виключати, що якісь сценарії, ідеї проговорюються, так, і взагалі притаманна зараз манера роботи команди президента в тому, що вони намагаються на загал виносити тільки ті ситуації, які потребують реакції суспільства. Як суспільство реагує, як експерти реагують, перевірити суспільну громадську думку. Іншу вони намагаються утаємничувати, причому дуже це серйозно робити і не говорити. Але ж, на жаль, для них, мабуть, на щастя, можливо, для нас, вони іноді проговорюються, і ми чуємо щось про формули Штайнмаєра, щось про вибори, щось іноді відбувається. Я не виключаю, що якась стратегія може розроблятися, так? І, можливо, в певний час ми її побачимо. Те, що взагалі питання задають і лунають, по Криму, бо ми ж зараз це Донбас, а от Крим рідше згадує. І якщо пан президент буде піднімати це на міжнародних майданчиках, я вважаю, від цього буде тільки користь. Що запропонують? Тут Володимир Зеленський сказав, почекайте, я не буду поки про це говорити. А что может предложить Дональд Трамп, который постоянно обвинял Обаму в том, что Обама виноват, что Крым оккупировали? Как вы думаете? Я не думаю, що... Ви знаєте, в 2014 році у мене була розмова із Мустафою Джемілєвим, вибачаюсь, і Чубаровим, де я їм казав, може, дуже неприємні речі, але казав в жорсткому вигляді, що ви маєте налаштовувати, в тому числі свій народ, що це боротьба довга. І повернути ми ці території зможемо, я переконаний, що ми їх повернемо, але лише після руйнації Російської імперії. Я абсолютно переконаний, що це відбудеться,
і, можливо, значно швидше, ніж хтось розраховує. Ну, я завжди навожу приклад, що в 85-му році хтось сказав, що вже в 91-му році зникне Радянський Союз, на нього подивились би просто як на божевільного. Точно так же я можу сказати з приводу нинішнього стану цю криміналізовану, страшенно корумповану, фашизована держава, Російська імперія, Росія, яка є, її руйнація неминуче призведе до того, що ми Крим повернемо. На жаль, потрібно готувати конституційну базу, щоб все ж таки кримськотатарський народ отримав конституційне забезпечення своїх прав на кримську територію і в Криму. В усіх сферах, освіти, органів влади тощо. Потрібно готувати, скажімо, цю юридичне підґрунтя для того, щоб потім ці території можна було інкорпорувати в Україну, тому що цей процес буде теж дуже непростий з усіх міркувань. Але розраховувати на те, що є якісь розумні плани, як можна при нинішній Російській імперії при існуванні забезпечити повернення Криму, ну я, чесно кажучи, вважаю, що це обман, причому обман самих себе, а він нікуди не веде. Вот вы затронули тему с Донбассом и с формулой Штайнмайера, и сегодня действительно очень интересное заявление прозвучало из уст министра иностранных дел Украины, а именно следующие выборы могут пройти и на временно оккупированных территориях. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко. Давайте послушаем его прямую речь. Ми погодилися на мінські домовленості 5 років тому, зокрема й на проведення виборів. На нашу думку, ідеально було провести вибори, доки це можливо, одночасно в усій нашій державі. В них уже двічі були вибори, фейкові, їхніх результатів ми не визнаємо. Зараз ми пропонуємо провести одночасно вибори на всій території, зокрема й на окупованій. Подивимося, чи спрацює це, за часом виключно. Ну и вчера президент Владимир Зеленский анонсировал обсуждение формулы Штайнмайера на встрече лидеров государств Нормандской четверки. В чем, собственно, заключается так называемая формула Штайнмайера? Давайте посмотрим. Так звана формула Штайнмайера передбачає перше – проведення виборів в ОРДЛО, друге – закріплення особливого статусу для ОРДЛО, третє – виведення російських військ з ОРДЛО. Ну вот как-то так. Для начала проведение выборов на оккупированных территориях, причем не подконтрольные это ведь территории. Как это возможно? Ну як це можливо? Буде прийняте законодавство і будуть проводитися вибори. Ну, мабуть, же ж ці сценарії проробляються, прораховуються, раз ми чуємо зараз публічно, що говориться. Ну, буде ухвалений, дивіться, логіка ж яка. Що хоче Росія? Ви ухваліть пакетним голосуванням 2 пункти. Перший пункт. Ви вводите в дію закон про особливий порядок місцевого самоврядування. Друге, зміни до Конституції, де закріплюєте особливий статус. І третє, ви призначаєте дату виборів. З урахуванням закону про особливості місцевого самоврядування. І все. Такі пропозиції. Ну так. Правильно, це не зовсім формула Штайнмайера. Це сценарій, нав'язаний Кремлем по виконанню мінських домовленостей, того, як вони їх інтерпретують. І ми повертаємося назад, розумієте? Ми в питанню Мінську, замість того, щоб рухатись кудись вперед, ми відкатуємося назад. 2015-16 роки. Починаємо все спочатку. Мені здається, що мав би бути запропонований інший підхід, змінювати взагалі мінські домовленості і виходити, якщо хочете, на Мінськ-3, на Нормандію-1, чи там, як завгодно можна це назвати, але з принципово іншим алгоритмом. А чим опасна формула Штайнмайера? Ну, вона небезпечна тим, що, по-перше, ми отримуємо особливий статус людей, обраних там, з якими після цього нам Росія каже, ви сідайте з ними за стіл перемовин і говоріть, вони ж вибрали люди. Ну от, у вас внутрішня тепер ситуація, відновлюйте торгівлю з ними, виплати туди, тощо. Ми тут ні до чого, з нас знімайте санкції. Ну, люди, можливо, будуть підконтрольні Кремлю. Ну, очевидно. А так, у них мілітаризовані органи створюються. Міліції, народні, тощо. От чому, оце загроза і ризики для нас. Що ви думаєте по поводу цієї формули? Очевидно, що ця формула виписана в такому вигляді, щоб зробити винною Україну в її невиконанні. Тому що я не знаю, враховуючи погане усвідомлення паном Зеленським цієї всієї гри дипломатичної, яка ведеться на Заході,
і точно не в інтересах України. Кожен вирішує свої завдання, але точно це не інтереси України. То інтерес України має відстоювати лише українська держава, українські представники. Ну, кстати, президент Зеленский предложил развернутую формулу. Он, то есть, развернул пирамиду и сказал, что местные выборы на Донбассе возможны только после вывода российских войск согласно украинскому законодательству. Ну, Его послушаем, да, и вы ответите. Ці складні питання, і це не тільки це питання, про яке ви сказали. Це питання обміну спочатку людей. Це потім питання розведення військ. Розведення військ, зараз ми говоримо про розведення в Золотому та Петрівському. Потім тільки ми говоримо про розведення військ по всій території. Це 400 кілометрів. Тобто, а тільки після цього ми можемо говорити про формат виборів на окупованих територіях. Якщо ми хочемо з вами вважати, а я думаю, що вважає кожен український, що Донбас – це Україна, то вибори там повинні бути, місцеві вибори повинні бути, але повинні бути за українським законодавством. Всі інші деталі і терміни я не можу з вами зараз обговорювати. Вот такая формула проведения там выборов, она вас устраивает? Знаєте, тут є дуже важлива така цяточка, яка може все змінити. Вибори мають відбутися за українським законодавством. Звучить правильно. Тільки якщо вони його випишуть, це українське законодавство, а зараз це фактично монобільшість, а тут ще є Блок за життя, який фактично грає на боці тому, на російському. Якщо вони випишуть формулу, в тому числі і законодавство, яка фактично робить можливим проведення виборів за сценарієм російським, от вам же і вибори за українським законодавством, тільки написано під диктовку Росії. Тому тут є, має бути чітке усвідомлення. Ніяких вільних виборів без присутності українських СМІ, українських партій, українських правоохоронних органів, які мають забезпечити безпеку цих, в тому числі і виборців цих політичних сил. Без всього цього проводити вибори неможливо. Немає такої формули виборів, які можна провести в умовах, коли фактично вони контролюються і проводяться під силовим тиском і під інформаційним тиском з боку Росії. Ну тоді просто назвіть, що ви погоджуєтесь просто капітулювати. І визнати це, принаймні, хоча б чесно визнати, що ви хочете миру, заради цього готові провести капитуляцию Украины. Александр, последний вопрос. Очень коротко я бы попросила вас ответить. Закрепление формулы Штайнмайера на встрече нормандской четверки реально? Я не думаю, що в кінцевому 100% варіанті, так як цього хоче Росія, але певні поступки з українського боку здаються можливими. Хоча я думаю, що ще не пізно за допомогою фахівців, експертів з різних партій повернути все таку позицію в конструктивне русло і викласти на папері наші пропозиції, від яких ми хочемо відігрувати. І підписати, закріпити це на папері в рамках нормандської четвірки. Це має бути змінений Мінськ. Ми не можемо вже відштовхуватися від того, що не працює, і повертатися назад. Александр Мусенко, политический эксперт, Борис Кушнирук, экономист, эксперт-аналитик. Спасибо вам большое. Абызысе АТР телеканалының яйынында бүгін программасына екүлнемек мешбуриетін деміз. Яран АТР телеканалының яйынында көпір программасы olacak. Экранларыңызға шымды 063-531-0155 деген телефон номераны чықардылар. Егерге программамызда иштирак етмеге істесеңіз, бұл телефон бастаса или бізге телефон açып, өзіңіздің адыңызны, соядыңызны білдіріп, яранки программада иштирак етмеге істегеніңізді айта білесіңіз. Мен бұны хусусан яранбыз seçimler mevzusunu muzakere edeceğiz ve hususan bu seçimlerde iştirak etken insanlarga aytam, mına bizge qoşulup ne için barganınızı ifade etmege imkanınız var. Saygılı dostlar, ATR olunuz, görüşkенче. Сьогодні у Prime Ference Марк Фейгін